Ярослав Шевченко. Я мене збіжила в Дніпро. А щось таке я бачу око, і серце жде чогось. Болить і плач, і не спить. Мов невдовольна дитина виходить тяжкою годиною. Мабуть, ти ждеш. Добра не жди, не жди сподівну волю. Вона заснула, царь Микола її приспав. А щоб збудити хренну волю, треба миру обох стоїть. Та добре вигострить сокири, та й заходиться вже будить. А то приспить собі не Бога, до суду Божого страшного. А панство буде колихать, храми, палаци марувати. Любить царя свого п'яного, та й більше бачиться нічого.